До Дня Збройних сил України у Хусті відбулося відкриття пам'ятної стели загиблим воїнам у російсько-українській війні у рамках проєкту «Герої не вмирають. Цифровий меморіал». Ми вперше на теренах України відкриваємо цифровий меморіал «Герої не вмирають». І ця подія відбувається у нашому місті Хуст. І мені складно і важко зараз говорити, коли тисячі наших хлопців, представників Збройних сил України зараз захищають наше мирне небо і борються за нашу незалежність, за наше чисте, голубе, безхмарне небо під час війни. Цей проєкт – перший в Україні цифровий меморіал з технологією доповненої реальності. Пам'ятна стела містить QR-код, який надає можливість інтерактивної взаємодії зі складовими, що містять інформацію про полеглих воїнів Хуської територіальної громади. Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати організаторам відкриття цього прекрасного знака, громадській організації «Фойта», їх керівникам за ту активну громадянську позицію, яку вони зробили, щоб це відбулося сьогодні. Ми розуміли, що якось треба пам'ять про них просто зберегти. Але стояло питання в тому, що ми б не хотіли того совєтського пафосу, як ви знаєте, тобто щось хотіли зробити таке більш сучасне, більш цікаве. Цікаве для того, щоб привернути увагу. Найпершим нашою задачею було те, щоб залучити новітні IT-технології. У відкритті взяли участь родини загиблих героїв громади, представники місцевої влади, військовослужбовці, мешканці та гості міста. Священнослужителі громади провели спільний молебень за упокій душ усіх загиблих в російсько-українській війні та освятили стелу. Це дуже зворушливо і це дуже патріотично. Тому, користуючись нагодою, я щиро всім дякую і хочу запевнити, що ми, хто знаходиться зараз тут, зробимо все можливе для того, щоб було гаразд у нашій державі, у нашій Україні. Я хочу, користуючись нагодою, привітати щиро представників Збройних сил України. Загалом від ідеї до реалізації проєкту пройшло 7-8 місяців. Як дізнається один з його ініціаторів, найважче було адаптувати технології доповненої реальності. Щоб не тільки ми, там жителі міста Хуст чи гості міста Хуст, бачили там Алею Слави, наприклад, а люба людина, наприклад, в Америці чи в Австралії, чи в Європі, просто могла скачати собі додаток і побачити цих людей. В залежності від технологічних можливостей смартфону можна скористатися або цифровою алеєю слави, або скористатися AR-доповненою реальністю. Тобто не всі просто смартфони мають здатність це зробити. Але ми дали можливість всім людям це зробити. Також одна з цілей встановлення пам'ятної стели – це привити молоді культуру пам'яті, щоб кожен знав і розумів, якою ціною виборюється наше світле майбутнє. Діти на сьогоднішній момент десь до кінця не усвідомлюють, яка трагедія просто в нашій країні. І їх залучити до меморіалізації, до пам'яті, дуже важко. Тобто для них це, ми їх розуміємо, вони хочуть просто жити, веселитися, радіти цьому життю. Але ми би хотіли, що у всіх в них є гаджети, всі вони вміють там користуватися QR-кодом і так далі, тому подібне. Ми б хотіли, щоб вони з свого боку колись зрозуміли, що хто нас ворог, хто нас вбиває, хто нас зґвалтує, хто нас грабує. Рідні полеглих героїв із сльозами на очах підходять до меморіалу та дякують всім, хто доклав зусиль, аби назавжди закарбувати у історії героїчні вчинки загиблих військовослужбовців. Дуже вдячна тим людям, які приєдналися і організували цей чудовий меморіал, який дає можливість для майбутніх поколінь, для моїх дітей і для усіх хустян закарбувати пам'ять про людей, які віддали свої серця, своє життя, для того, щоб ми сьогодні жили під мирним небом. Квітами та запаленими лампадками присутні вшанували полеглих героїв, мужніх та незламних воїнів, тих, чиї імена назавжди залишаться в пам'яті.